Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців. Та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Ще одне врятоване життя – загоряння автобоксів та легковиків. Хроніка пожеж на Сумщині. Педагогіка безпеки. Рятувальники провели методичний майданчик для освітян. Навчальна тривога. У технікумі тренувалися діяти під час пожежі. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не паліть у ліжку. Така легковажність призвела до загибелі літнього чоловіка на Конотопщині та 30-річного жителя Лебединського району. Вранці конотопські вогнеборці були викликані у село Підлипне. Загоряння сталося в дерев'яному житловому будинку, зовні оздобленому пластиком. Через сильне задимлення працювати довелося у апаратах для захисту органів дихання. Під час проведення розвідки рятувальники виявили тіло загиблого господаря 1933 року народження. За попередніми даними, саме необережність під час куріння призвела до такого страшного фіналу. У Лебединському районі загорівся житловий будинок у селі Токарі. Оскільки будівля була дерев'яна, вогонь дуже швидко поширився. Приборкували пожежу вогнеборці з райцентру і виявили у будинку тіло 30-річного господаря. За попередніми висновками фахівців, обидві пожежі спричинила необережність при палінні. Рятувальники застерігають, незважаючи на те, що рік лише розпочався, на Сумщині в пожежах вже загинуло 6 людей. Для попередження таких випадків будьте відповідальним у дотриманні правил пожежної безпеки. Не дайте шансів вогню. Ледь не втратила життя у пожежі і жителька Шостки. Жінку із палаючої квартири врятували вогнеборці. На лінію 101 зателефонувала жителька п'ятиповерхового будинку на вулиці Знаменській. Вона побачила густий дим, що виходив із відчинених дверей сусідньої квартири на останньому поверсі. У помешканні утворилося сильне задимлення. Ми включилися в захисні апарати і потрапили у квартиру. Поруч з палаючою кімнатою, у суцільному диму, в сусідній кімнаті, на дивані ми виявили жінку, яка не могла самостійно покинути небезпечну зону. Потерпілою виявилася сестра господаря квартири. Її негайно винесли на свіже повітря. Бригада швидкої надала жінці необхідну допомогу та доправила до лікарні. Під час гасіння вогнеборці відвернули небезпеку масштабного загоряння, яке могло спричинити захаращення оселі горючими домашніми речами та мотлохом. У Сумах рятувальники запобігли масштабному загорянню автобоксів. Пожежа сталася на провулку Громадянському. Вогонь охопив дерев'яні перегородки між боксами, будівельні матеріали, автомобільні запчастини та шини. Виникла загроза поширення загоряння на інші гаражні бокси. Оперативними діями вогнеборцям вдалося врятувати із гаражу мікроавтобус, який відбуксирували в безпечне місце. Через сильне задимлення в осередку горіння працювати довелося в захисних апаратах. Силами 11 чоловік на 3 одиницях техніки рятувальникам вдалося відвернути вогняну небезпеку від більш ніж 20 автобоксів, а через деякий час і повністю приборкати пожежу. Приборкуючи пожежу двох легковиків у Сумах, вогнеборці відвернули небезпеку від житлового будинку та врятували ще один автомобіль. На проспекті Лужпи вночі вогонь охопив автомобілі Mazda 3 та Deo Lanos. Пориви вітру та висока температура горіння створювали загрозу перекидання полум'я на розташований поруч легковик Kia та навіть житловий будинок, біля якого були припарковані палаючі транспортні засоби. Використавши на гасіння 3 тонни води о 1:08, пожежу вдалося ліквідувати та запобігти вибуху бензобаків. Всього на гасіння було залучено 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Причину пожежі встановлювали правоохоронці. Щира людська вдячність – найцінніша нагорода. Сумчанин від імені батьків та жителів села Стінка Сумського району подякував рятувальникам за оперативно ліквідовану пожежу. До управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області завітав сумчанин, пенсіонер пожежної охорони. Михайло Співак 22 роки приборкував пожежі та нині опинився в ситуації, коли допомоги рятувальників вже потребували його батьки. 22 лютого виникла пожежа на подвір'ї у мого батька.
На гасіння приїхала пожежна частина селища Низи. Хлопці швидко, чітко зреагували і вчасно потушили пожежу. Ми, моя сім'я і сусіди хочуть поблагодарити хлопців пожежної частини. Інформація про пожежу в селі Стінка надійшла до Низівського державного пожежно-рятувального посту. На місце виклику негайно виїхало чергове відділення підрозділу. Вогнеборцям довелось подолати відстань у майже 23 кілометри. По прибутті на місце виклику ми встановили, що вогонь охопив покрівлю допоміжньої споруди та дровник. Також через щільну забудову полум'я встигло перекинутись на покрівлю літньої кухні та вже погрожувало розташованому поруч житловому будинку. У цей час на місце пожежі прибула пожежна машина із села Великий Бобрик, завдяки якій ми змогли провести дозаправку водою своєї автоцистерни і забезпечити безперебійну подачу води на гасіння. Оперативними діями низівських рятувальників вдалося локалізувати загоряння та зупинити подальше поширення вогню. А вже за півгодини пожежу повністю приборкали, врятувавши від знищення літню кухню та житловий будинок. Тепло повинно бути безпечним. На жаль, не всі дотримуються цього правила, що призводить до пожеж. У Сумах на вулиці Хвойній загорілася господарча споруда. Приборкуючи пожежу, вогнеборці відвернули небезпеку перекидання вогню на розташовані поруч сарай та житловий будинок. Внаслідок пожежі постраждав 52-річний чоловік. Госпіталізація не знадобилася. Припустима причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів. А за кілька днів сумські рятувальники ліквідовували наслідки вибуху дров'яного котла на вулиці Перемоги. У господарчій споруді були частково зруйновані перегородки стін та перекриття. Існувала загроза повторного вибуху через газовий балон, який знаходився в приміщенні. Його рятувальники винесли в безпечне місце. Причину вибуху встановлювали відповідні фахівці. У Роменському районі вогнеборці приборкували пожежу в житловому будинку в селі Погожа Криниця. Горіння відбувалося між перекриттям та дахом, тому щоб потрапити до безпосереднього осередку пожежі, довелося спецінструментом розбирати конструкції будівлі. Спричинило загоряння, за попередніми висновками фахівців, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Отже, вкотре наголошуємо, обігріваючи свої оселі, не нехтуйте вимогами безпеки та дотримуйтесь правил використання опалювальних приладів. Небезпечні знахідки незалежно від пори року. Так можна сказати про вибухівку часів минулих війн. Упродовж зими на Сумщині піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили більше 20 застарілих боєприпасів. Вони не вибухнули під час Другої світової. Втім, погодьтеся, за три чверті століття їхня небезпека аж ніяк не зменшилась. Як свідчить досвід, навесні ризик таких зустрічей значно зростає. Це і подорожі лісами, відпочинок біля водойм і, звичайно ж, польові роботи на городах, сільгоспугіддях та активізація робіт на будівельних майданчиках. Тож будьте обачні та пам'ятайте, лише безумовне дотримання заходів безпеки є запорукою того, що не станеться лиха. При знаходженні вибухонебезпечних або схожих на них предметів не торкайтеся їх, а тим більше не намагайтеся перенести. У жодному разі не користуйтеся поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку повідомте оточуючих та негайно поінформуйте оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Крига підступна, постійно наголошують рятувальники. Проте це не налякало деяких жителів області, які виходили на ледь вкриту льодом поверхню водойм. Таке легковажне ставлення до особистої безпеки призвело до загибелі 4 людей. Ще 4 осіб вдалося врятувати. Незважаючи на те, що на основних водних артеріях Сумщини криги не залишилось, на деяких водоймах, особливо на озерах та у затоках річок, можуть бути залишки незначного крижаного покриву, що не набули міцності під час відлих. А тому кожен крок по небезпечній кризі може стати останнім. Рятувальники закликають громадян, а особливо любителів підлідної риболовлі, не ризикувати життям та утриматись від виходу на поверхню таких водойм. Як зробити безпечним освітнє середовище? На це питання шукали відповідь учасники методичного майданчику «Педагогіка безпеки», який нещодавно відбувся на базі обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Участь у методичному майданчику взяли вчителі предмету основи здоров'я
та заступники директорів сумських шкіл, які відповідають за проведення Дня цивільного захисту. Тема пожежної безпеки вона на скрізної лінії проходить з 5 по 9 клас. Так, відповідно, що в любому віці, на своєму рівні, кожна дитина повинна володіти системою дій, алгоритмом, відпрацювати цей алгоритм дій, бути впевненою, що це врятує її життя. З іншого боку, кожного батька, кожного вчителя хвилює питання своєї особистої безпеки. В школі, з точки зору, наскільки пожежна безпека у нас поставлена на належному рівні, вдома, в громадському місці, якщо знаходимося. Дуже часто є такі ситуації, начебто ти пам'ятаєш і знаєш, що треба робити, як треба діяти, але все рівно якісь сумніви тебе так чи інакше десь охоплюють, що чи так, чи не так, чи потрібно, чи не потрібно. Із відеороликів присутні дізналися про надзвичайні події, що трапилися на Сумщині у минулому році, та про заходи, які провели рятувальники щодо запобігання таких ситуацій. Ґрунтовна розповідь фахівців дала можливість освітянам більш детально ознайомитися із сукупністю протипожежних заходів, яких повинні дотримуватись на об'єкті як загалом, так і у кожному конкретному приміщенні. Педагогам нагадали алгоритм дій під час виникнення пожежі. Також присутні дізналися про сучасне протипожежне оснащення, яке необхідно застосовувати в освітньому середовищі. Учасники задавали безліч питань, на які отримували ґрунтовні відповіді. Освітян ознайомили з роботою пожежно-рятувального підрозділу, з його технічним оснащенням та розповіли про специфіку застосовування сучасного обладнання. А у практичній частині методичного майданчику вогнеборці продемонстрували присутнім правила застосування вогнегасників. Також і самі педагоги змогли попрактикуватися у роботі з первинними засобами пожежогасіння. На думку всіх учасників заходу, такі зустрічі вкрай корисні, адже дозволяють як одержати інформацію, важливу для створення особистої та колективної безпеки, так і відпрацьовувати необхідні навички. За дорученням уряду на Сумщині проходять позапланові перевірки закладів, установ та організацій з масовим перебуванням людей. Рятувальники не лише перевіряють протипожежний стан, а й проводять практичні відпрацювання на випадок виникнення пожеж на даних об'єктах. Чергове тренування відбулося у Конотопі. Алло, у нас пожежа, індустріально-педагогічна техніка, адреса місто Ємова, 12, другий поверх. На навчаннях організатори відпрацьовували спільні дії рятувальників та педагогічного колективу закладу. Через умовну пожежу відбулася повна евакуація студентів з будівлі. Під час проведення розвідки на другому поверсі в аудиторії вогнеборці виявили постраждалого, якого вчасно віднесли у безпечне місце. А тепер хоча б на минуту представте, що це не учення, а самий настоящий пожар. Представте, як цим мужчинам тяжело робити це, ну, почти кожен день. Продовжились тренування з застосовуванням вогнегасників на практиці. Дуже просто. Три пункти. Вириваємо запобіжник. Направляємо на осередок пожежі. Нажимаємо важіль. Зрозуміли? Бажаючі є. У Сумах правилам безпеки навчалися діти, які потрапили у складні життєві обставини. Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, обласного навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності разом з активістами руху «Школа безпеки» та волонтерами влаштували для дітлахів свято безпеки. Учасниками акції стали вихованці Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей області. У казковій виставі дітлахи розповідали своїм товаришам про правила пожежної безпеки та небезпечні наслідки нехтування ними. Необхідно пам'ятати правила такі прості, легко їх виконувати. Не бій вогонь у лісі, плиття роботи, вогонь світло нам дає. У святі безпеки активну участь разом з рятувальниками брали учні 19-ї школи, які демонстрували одноліткам та меншим вихованцям центру
прийоми надання необхідної допомоги у надзвичайних ситуаціях. У ігровій формі діти змогли долучитися до рятувальної справи. Вони одягали захисні апарати, що дозволяють працювати у задимленому середовищі, і тренувалися застосовувати різноманітне рятувальне спорядження. Вихованцям центру дуже сподобалася акція, і вони запросили організаторів завітати до них знову. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.